Настала весна, час підживити організм. Розмаїття цін та товарів – так нас зустрічає продовольчий павільйон. Покупців у будній день небагато, тож на прилавках можна прискіпливо роздивитися асортимент. З початку весни люди масово зміцнюють свій імунітет. Приходять сюди за вітамінами, продавці запевняють – ціни такі ж, які були раніше. Ось і ми вирішили перевірити асортимент на Хмельницькому базарі. Одеська та херсонська редиска вже радує оку покупців, а от перець поки у продажу закордонний. Тому й ціна на нього майже 100 гривень. Перчик зараз скоро почнеться вже наш, Сіньківський. Львівська область починається вже наш перчик. Зараз в даний момент перець Іспанія і Турція. Він смачний, густєний, хороший. І правда, піде зараз наш, він піде чуть-чуть дешевше. В асортименті є і молода картопля, та капуста, та, як запевняють продавці, частіше все ж беруть китайську. А от для салату зазвичай беруть огірки та помідори. Їх ціна від 70 гривень. Усе це без шкідливих домішок, запевняють на ринку. Нас кожен два дні беруть аналізи. Цибульку, редьку, на все. Так що тут все провірено, все чисто. Цінова політика на фрукти, на будь-який гаманець. Банани вартують від 32 гривень, виноград – від 50. Все залежить, звідки їх везуть. Традиційно основними постачальниками цитрусових залишається Туреччина та Іспанія. Навесні покупці акцент роблять на апельсини. Більшість зараз апельсини користуються попитом. Не стільки мандарини, як апельсини. Ківі, лімони. Джерело вітаміну С – лимони вартують від 40 гривень. Аби купити якісний та соковитий фрукт, варто подивитися на зовнішній вигляд. Лимон повинен бути гладенький. А за смаковими властивостями так от чуть-чуть притискаєш носик і зразу відчувається запах, як пахне лимон. Після початку посту людей у торгових рядах із овочами та фруктами не надто побільшало. Поодинокі покупці можуть собі дозволити королівське манго, вартість такої екзотики – 200 гривень. Рідко купують і ананаси, а нещодавно на полицях з'явилася полуниця, тож організм є чим порадувати, аби гаманець був не проти. Після зими людям ще трошки тяжко той поясок розмотати. Бо ж за ті гази то все заплатити. А зараз навесні, зараз будуть гарно купувати, зараз буде все добре. Не варто забувати і про сухофрукти. Їх різновидів на ринку чимало, а от добре відомо всім, морква та бурячок навесні теж може принести чимало користі. Тож ласуйте на здоров'я. Тетяна Москальчук, Сергій Криштопа. Головні новини Хмельниччини.